Із Бахмутського фронту з нами на зв'язку солдат-гранатометник 5-ї окремої штурмової бригади ЗСУ Юрій Сиротюк на псевдо Мамай. Пане Юрію, я вас вітаю. Вітаю, товариство. Розкажіть, яка у вас обстановка на вашому напрямку? Ну, на нашому напрямку обстановка стабільно напружена, хоча останніми днями дещо зменшилася інтенсивність боїв, особливо контактних боїв. Йде дуже сильний дощ, грози. Вчора навіть вперше авіаційних обстрілів. Хотів сказати, що вони припинилися, але десь годину тому відпрацював російський літак. Активно працює ворожа артилерія. Ми зараз знаходимося на ворожих позиціях, на відбитих ворога позиціях. Ворог крайніми днями намагався контратакувати безуспішно. Дуже кволо вони це роблять, розуміють, що в них успіху не буде. Але ворог продовжує активно використовувати артилерію. От щойно, буквально 5 хвилин тому, по наших позиціях відпрацювали ворожі гради. Ну і постійно працює ворожа мінометка. Пане Юрію, тобто це зараз російські окопи, та ви стоїте, росіяни їх рили? Так, та ми стоїмо на позиціях, які ми відбили ворога. Позиції, на жаль, заліті водою, навколо плавають руські ваньки добрі, ті, які прийшли на нашу землю. Більшість з них не відступило, кажуть, що вага відступила з Бахмута. Ні, більшість з них лишилася в цій землі. І решту теж така доля чекає. Як ви оцінюєте якість спорудження отаких захисних споруд, окопів, інших фортифікацій ворожих? Ну, ворог якби дуже нехлюйськи ставився до облаштування позицій. Це відрізняє нас від росіян, оскільки в нас все завжди облаштовано більш-менш добре, то тут просто вириті такі нори, вириті спальні місця. Ну, насправді ця позиція знаходилася дуже близько до наших позицій. Тут був постійний контактний бій, тут зупинилася крайня лінія наступу ворога на південний фланг Бахмута. Звідси він був вибитий. Ми захопили, ми продовжуємо потрошки рухатися вперед в напрямку флангів, забираючи ворога висоти. Ну, на жаль, зараз погода не дозволяє. Вже казав, третій день йдуть проливні дощі. Це знамените донбаське багно не дозволяє рухатися ні людям, ні техніці, але приємно те, що ми вже відвоюємо своє, забираємо своє і бачимо, що ворога немає якби ні морального, ні настрою, хоч вони роблять спроби контратакувати, але в них нічого не виходить. Бачимо, це швидше так для виду вони роблять. Пане Юрію, я чую, що у вас там бахкає, вам безпечно продовжувати цю розмову? Та, у нас уже пісня така, бах, бах, бахкає, бах. Це, ви вже це на це постійний не антураж, увагу. Не зважайте. Я зрозуміла. Не зважайте, якщо буде у нас, я почую. Але ж погода, про яку ви говорите, вона і ворогу, мабуть, заважає. Чи зараз все ж таки погода трохи проти нас на Бахмутському фронті? Оскільки на цьому фланзі ми йшли вперед, то, звичайно, погода трошки призупиняє наш рух, але не зупиняє його. Ну, оце українська погода, вона завжди на нашому боці. Це правда. Якось змінилися, там же ж Вагнер, начебто, як ви говорите, частинами виходив із Бахмута. Ті війська російські, які зараз вам протистоять, це хто? Ну, Вагнер в основному виносив, але більшу частину не встигли винести. Шкода, що я вам не можу показати тих епічних кадрів навколо. Зараз зайшли сюди регулярні військові і ЧВКшники, які підпорядковані Збройним силам Російської Федерації. Вони не воюють не так, як Вагнера, тому що їх не женуть на обій під загрозою смерті. Тобто вони роблять дуже кволі спроби наступати і одразу ж зупиняють, ми їх відбиваємо, і тоді починає працювати ворожа артилерія. Артилерія, на жаль, і досі на цьому напрямку працює дуже інтенсивно. Я зрозуміла. Пане Юрію, дякую вам величезне за те, що знайшли час в таких умовах до нас долучитися. І дякую, звісно, вам за те, що нас захищаєте. Це передовсім величезна дяка від всієї країни. З нами був Юрій Сиротюк, солдат-гранатометник 5-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України на псевдо Мамай із Бахмутського фронту. Вмикався прямо із відвойованих ворожих окопів.